Шалена мотивація. Саме це відрізняє наших військових від окупантів. Про залізну силу духу та волю до перемоги розповіли бійці батальйону «Вовки да Вінчі». Послухайте. Сповістивши усю родину про те, що їде вести гуманітарну допомогу, 24-річний Бакі поїхав у Дніпро на навчання в добровольчому батальйоні. У нас вночі були виходи, могли бути по 17 кілометрів, по 20, в повній екіпіровці. Так, правда, магазини не були набиті, гранат у нас не було з собою, ми тренувалися. Але ми вночі ми ходили майже по картах, це все нас тренували, по болотах, як ходити. За 3 місяці підготовки доброволець потрапив на передову. Того року це було у мене день народження, якраз 1 вересня, то я виїхав на свої перші бойові, це у Бахмут заїхали ми. Бахмутський напрямок – один з найгарячіших. Командир одного з підрозділів батальйону «Вовки да Вінчі» Олександр Паращук розповідає про те, як тримали Бахмут минулої зими. Був підрозділ досить вмотивованих вояків, як ми морально воно не відчувалося. Але фізично, звичайно, це жесть. Фізично це жесть. Зайти на позицію, протриматися на тій позиції – це 24 години штурм, 24 години. Артобстріли, практично жодні укриття не витримують. Але якби люди стояли жертовно. Після таких виснажливих боїв захисники аналізували тактику ворога. Зеків, чи як вони, ішаки, то вони спочатку перевіряють, хто де, виявляють місця наші. Вони ж не такі тупі, як люди думають, вони вже розвиваються. Добровольці вмотивовані та віддані своїй справі. Завдяки цьому «Вовки да Вінчі» і тримаються попри втрати та складнощі. Нема зарплатні, там нема нагород, гідного визнання немає, але люди, це феномен, напевно. Феномен «Да Вінчі», який зміг це все якби утримувати навколо себе своїми діями і результатом. Тому що підрозділ давав результат, і результат не завдяки, а всупереч. Активні вовки не лише на передовій. У тилових містах досвідчені військові організовують вишколи, де навчають базових навичок, які потрібні кожному Україні, що воює за свою свободу. Є організації, які можуть там десь за невелику плату, десь абсолютно безкоштовно провести певні якісь базові навчання, там володіння стрілецької зброї, мінновим ховом, багато-багато. І в Чернівецькій області в нас теж є. І до війни він був вишкільний табір Добринівськ. Майже в кожній області можна записатися на навчання. Окремі вишколи є не лише для дорослих, а й для студентів та школярів. Анастасія Іванова, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».